Мене звати Юрій Оксанин, я старший син Героїв Небесної Сотні Оксанина Василя. Я голова громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні», яка об'єднує родини 98 героїв України, доброволець. Щиро хочу подякувати, дякую вам і низький уклін всіх родин, всім, хто віддав свої зусилля, час і енергію на те, щоб пам'ятник першим героям третіх визвольних змагань, Героям Небесної Сотні, був в Чернівцях, був у нас на Буковині. Також я щиро дякую тим, хто прийшов сьогодні сюди, адже сьогоднішній день в історії України є знаковим. Сьогодні, 8 років тому, Майдан в Києві, який відстоював наше право і розумів, що розворот тодішніх представників влади в другу сторону, тобто в бік Таєжного Союзу, нам не підходить, і в цей день Майдан переріс в Революцію Гідності по всій Україні. Мені не потрібно, напевно, вам розповідати, що Революція Гідності в цілому і Герої Небесної Сотні зупинили повну окупацію нашої держави. Доказом цього є, як мінімум, медаль, випущена Російською Федерацією, датована 20 лютим за взяття Криму. І до сьогоднішнього дня війна на сході нашої держави триває. І до сьогоднішнього дня гинуть герої третіх визвольних змагань. І до сьогоднішнього дня в нас є багато проблем, і одною з ключових проблем є це недолугість нашого кримінально-процесуального кодексу, який дозволяє злочинцям бути на волі, а ми не можемо добитися покарання винуватців цих подій, адже, до прикладу, злочини, які мають статус важких, через півтори роки просто анулюються.